А зараз я розповім вам про українське село, яке має багату історію та незламний дух. Через адміністративну реформу це село було об'єднане в одну громаду з промисловим містом, що давно втратило свій економічний потенціал. Однак місцеві жителі, нібито живучи минулим, продовжують обирати на посаду мера особу, яка не відповідає стандартам лідерства та управління сучасності. Скажи, м'яу. Та ви просто уявіть собі, до кінця 19 століття в Бодакві існували дві церкви. Вознесенська та Архістратиго-Михайлівська церква-школа. Діяльність Вознесенської церкви припинилася в 1880-х роках. Після реконструкції у 1883 році Михайлівську церкву-школу знищив вогонь. 3 травня 1894 року вогонь спустошив 320 дворів Бодакві. Вже 24 травня того ж року Гаврило Олексійович Хиль отримав дозвіл на відновлення церкви. Полтавське єпархіальне братство виділило на реконструкцію 200 рублів. Діякон Іван Клипачевський додав свої 50 рублів, а згідно з заповітом Параскеви і Лівни Мединцевої було виділено ще 1000 рублів. Церква була відновлена в 1895 році. А що ж трапилося далі? Прийшла революція, потім прийшли комуністи, тут були три класи, навчалися учні, але це все історія. Тепер ми зібралися селом і хочемо оце все діло, це пам'ятка, який більше 200 років, ми хочемо це все восстановити. Як воно вийде? Не зараз, я розумію, потрібні не на часі. Великі кошти, але, да, потрібні, але, потрібні коли, великі коли кошти. Коли ми побідемо, коли буде перемога, коли це все відбудеться, тоді в нас така є думка, це все реставрувати і зробити. Так, да, це може буде кошти дорого. Може ми якийсь виграємо грант. Може нам ще допоможе мерія. Ми залучимо якихось... Котре я не розумію, що це мерія зараз, коли отакі зарплати у мера і отакі, отаке ще створиться, то я не думаю, що вони нам поможуть. Але ж, дай Бог, через 2 роки воно все зміниться, і ми прийдемо до нормальної влади. І оце все хочеться зробити. Якщо відновиться ця будівля, от перспективно, давайте так спрогнозуємо, можливо так, що і правитиметься в цій церкві? Скажу так, коли я розмовляв із... Отець Федір? Так, да, отець Федір, ми з ним була розмова. Він мені так дав зрозуміти, що громада своїми силами. Допустимо, ми згідні, але ж ніхто не проти, якщо ми його реставруємо, зробимо, і це все буде зроблено. Сергій Миколаївич, у Бодакві церква є зараз на даний момент? На даний момент у нас зараз в приміщенні магазин. Але це не церква. Угу. Напроти була, напроти клуба бившого, де, там Дом культури, там була церква, яка в 70-му році її розібрали. Це була у нас Благовіщенська церква. А це Михайлівська. Оця Михайлівська церква, де ми зараз знаходимося, вона, будемо сказати, тут центр села. Отут зарождалося Бодакво. Це ще 1857 рік. Оце, де ми зараз стоїмо. Оцій церкві зараз можна представити скільки років. Тут наші правники стояли, ми тут стоїмо. І ми хочемо її відновити. Чи вийде в нас? Це друге питання. Скажіть, ви не байдужий громадянин, це дуже приємно. Скажіть, яка можлива б, на вашу думку, була б допомога від міської ради Заводського? Ну, давайте скажемо так, я як депутат цієї ж громади, то саме перше питання, коли у нас бюджет 147 мільйонів, коли ми його починаємо так ділити, то було б непогано починати із сіл і допомогти нам. Якщо в нас, ну скажімо так, коли в нас мер, заступник і секретар за один рік, 3 роки получав по 1 700 000 гривень, і в Бодакві закривають школу, то я думаю, можна знайти мільйон на оце приміщення і зробити його. Або саме перше питання – школу не займати, котру вони закривають, котру вони сказали, що ми там мали... Реорганізація, ну це те саме закриття. Коли у других громадах, візьмемо так, другі громади беремо, ми будемо ходити далеко, Слуховицька громада, коли Радько об'явив, що він дає 50-100 тисяч, чи вони прийняли, я не знаю, на останній сесії, бо у них там теж 5 років вже ж сесії. Але ж вони ж хочуть це зробити, якщо в селі, то можна виділити нашій громаді так само 50 тисяч гривень, привезти сюди 5 сімей, і у нас буде 45 діточок. І вже у 24-му році у нас школу не закриють. А що буде далі, хто знає? Можна зробити, це перший варіант, другий варіант. В Васильках. В Васильках правильно зробили. Так. Чого у громадах зробили? Зробили філіал.
чого не можна це зробити у Будакві? Поясніть мені. Небажання керівництва, можливо? Можливо. А може не хотіння? А можливо всіх у купі, котрі прийшли вже і третю каденцію сидять і не хочуть цього зробити? Можливо це? Да, але преміювання їм хочеться. Але преміювання їм хочеться. Я зрозумію. Ні, я розумію, що всім хочеться, але ж ми ж теж. Я ж не живу в заводі, я живу в Будакві ось тут. І ми сьогодні зібралися з громадою, робимо тут ремонт, хочемо так сказати. Почали це робити. Я розумію, що не на часі, зараз війна. І дай Бог, щоб ми побідили, і ми коли ж таки побідимо, і ми це хочемо завершити. І я проживаю тут, я хочу тут проживати, я хочу, щоб нам заводська громада допомагала. Все, в мене більше немає нічого. Thank you.